програма, якою Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії відкриватиме фестиваль, складається з творів композиторів Німеччини, розповідає швейцарський диригент Марко Мюллер. В програмі буде соліст із Швейцарії, лауреат міжнародних конкурсів Тобіас Ленг. Він буде грати концертіно Фердінанда Давіда для тромбона з оркестром. Також будуть програми Мендельсона Бартольді, Роберта Шумана. В програмі буде дві кульмінації. Перша – це концертіно для тромбона з оркестром Давіда, який буде виконувати Тобіас Ленг. Він є молодий віртуоз, відомий у всьому світі, працює в Цюріху. А другий – це буде третя симфонія Шумана, Реймська. Це досить масштабний відомий твір. За словами художнього керівника Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії Тараса Малика, цьогоріч на фестиваль вдалося зібрати багато відомих музикантів. Авторський концерт українського композитора за безпосередньою його участі. Цьогоріч це буде концерт нашої землячки, композиторки, піаністки, заслужені артистки України Ірини Олексійчук. Концерт закриття 25 жовтня. Оркестром буде диригувати Олександр Драган. Солісткою вечора виступить відома українська гобоїстка, виконує концерт Ріхарда Штрауса для гобою з оркестром Уляна Макеєва. Програма фесту різноманітна, додає Тарас Малик. Гратимуть симфонічну та камерну музику. Також до нас завітають наші вже традиційні гості – це гітарист Михайло Вігула з Угорщини, це київський квартет саксофоністів, це солістка Мішкольської опери Флоріана Заматоцький, це Юрій Кот, видатний піаніст і наш земляк. Швейцарський диригент, учасник фестивалю Марко Мюллер каже. Мені завжди цікаво приїжджати в Хмельницький, де є гарний оркестр і гарні люди. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.